дорожня транспортна пригода за участі маршрутного таксі сталася сьогодні. Не обійшлося без постраждалих. Дорожньо-транспортна пригода трапилася по вулиці Олексієнка. В результаті зіткнення маршрутного таксі з електричною опорою постраждало двоє пасажирів – жінка 72-го року народження та хлопець 2005-го року народження. В 3 часа дня скорой помощи была доставлена женщина, пострадавшая в результате аварии маршрутки. Рассмотрена врачом нейрохирургом, в оперативном лечении не нуждалась, ушла амбулаторно. До нашого заходу доставлена дитина 15 років, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. В ході до обстеження було встановлено діагноз забій грудної клітки. Наразі загальний стан близький до задовільного, отримує все необхідну допомогу.